До чого треба дійти для того, щоб вірно обрати тактику і стратегію захисту? Ну, по-перше, я завжди говорю з клієнтом в ракурсі того, щоб дізнатися, в чому безпосередньо полягає проблема і що є причиною цієї проблеми. Да? Тобто, чому саме, на його думку, хоча є підстави звернення мами з таким позовом. І, звичайно, дуже гарно, коли з нами клієнти говорять вільно і довіряють, хоча це буває не завжди. Але наша задача як адвокатів в даній категорії справ все ж таки намагатися з'ясувати істину, а не вірити лише тому, що ми чуємо, тому що ну, так легше. Дійсно, іноді вибудовувати позицію з того, що так легше правильно, але не в даній категорії справ, тому що тут завжди, окрім батьків, у нас фігурує дитина, і ми повинні пам'ятати, що допомога, наша допомога у не зовсім правильних діях може призвести до негативних наслідків. Тому перше намагаємося з'ясувати проблему і її причину. Це може бути все, що завгодно. Це може бути образи, це може бути амбіції, це може бути бажання бабусі виховувати дитину краще, ніж її виховує мама, і тому є необхідність там, або батько там хоче, щоб дитина проживала з ним. Якщо нам вдалося з'ясувати, в чому саме полягає проблема, ми намагаємося, знову ж таки, якщо у нас є на це хоч якісь можливості, встановити діалог між батьками і спробувати вирішити спільне питання на спільній зустрічі.